Ботанічний сад у спальному мікрорайоні. У Луцького садочку номер 13 відкрили ботанічний куточок. Вихованці закладу самостійно висадили різноманітні рослини. Серед них є лівець, тиса, сосна, бук, лаванда та інші квітучі кущі. Ботанічний куточок – то не лише місце для дозвілля. Діти зможуть вивчати не тільки рослинний світ, але й український алфавіт за назвами квітів і дерев. У Луцьку у дитячому садочку номер 13 відкрили ботанічний куточок «Алфавіт рослинного світу». Два роки працівники дошкільного закладу спільно із екологами, експертами із Волинського національного університету імені Лесі Українки та міською радою втілювали екологічний проєкт «Ожиття». Захотілося цікавинок, захотілося, щоб було гарно, щоб було не на один рік. Тому ми додали кори, яка буде не один рік тут лежати. Відповідно, так само кольорова галька, яка теж постелена спеціально так, як зараз це роблять. Ну і відповідно надіємося, що це зроблено дійсно на багато років, щоб не тільки ці дітки, які садили і працювали тут, а ще відповідно привели своїх майбутніх діток теж сюди до нас. Керівник Луцького відділу екології розповідає, ідея створити ботанічний сад у садочках виникла через відсутність як таких ділянок, які б підходили для саду. На таких територіях хороший ґрунт, якому доглядати за садом, а основне – діти, які змалечку можуть вивчати рослинний світ. Ми вирішили створювати міні-ботанічні сади, такі ботанічні куточки, перш за все з просвітницькою такою метою, для того, щоб вчити дітей різноманітні рослинного світу, а також створювати такі благоустроєні, дуже екзотичні, дуже досконалі куточки живої природи на території наших закладів дошкільної освіти. Ідея була ще пов'язана з тим, що території дошкільних навчальних закладів найкраще охороняються з комунальних закладів. Є сторож, є паркан, і просто ці всі декоративні культури, високодекоративні, звичайно, будуть більше збережені. Долучилися до екологічної ініціативи підприємства і депутати Луцької міської ради, які також були присутні на відкритті ботанічного саду. Енергія, яка є в цьому садочку, завідуючі Ірини Вячеславівни, ну, треба тільки пишатись тим. Ви знаєте, приємно, що коли отакі дітки посадять ці рослинки, вони будуть оберігати їх і прийдуть додому, скажуть, що в нас немає таких рослин, що в нас на дачі, біля будинку, по-любому висадять і будуть берегти. І, ну, це дуже приємно, коли такі, ну, ви бачили, і самі дітки садили і туйки, і підливають, доглядають дані зелені рослинки, і вони будуть рости, це багаторічні, чудово. В спальному мікрорайоні такий зелений куточок. Перший ботанічний куточок відкрили у 39-му дошкільному закладі. За підтримки відділу екології міської ради та студентів Волинського вишу це вдалося і в цьому дитсадку. Директор садочка зазначила, що на цьому вони зупинятися не планують. Владислав Корнелюк, Вячеслав Марушко, для новин на часі.